Я вітаю наших маленьких, які розіграли два комплекти на ворот. Вони боролись, виступні дійсні за героїв України. Вітаю. Вообще надо было побороться краще. Артем не сдался. Даша Алексеева, 30 лет, молодец. Я думаю, що ми скоро не узнаємо цього хлопця, і що цей забіг, який сьогодні ви його підтримували, він все-таки до останнього цінув, він молодець. Я думаю, що тиждень назад він навіть собі уявити не міг, що він навіть так пробіжить, як він біг сьогодні. Да, Єгор? Ти навіть повірити не міг, що ти пробіжиш. Давайте, поаплодуйте йому.